І масштабна пожежа в районі операції Об'єднаних сил. Напередодні розгорілася суха трава поблизу сіл Бердянське і Широкине на Приазов'ї. У вогні почали детонувати нерозірвані снаряди, якими всіяна ця місцевість. Місцеві жителі, рятуючи свої будинки і посіви, кинулися власноруч гасити полум'я. Їм на допомогу прийшли українські захисники, чиї опорники розташовані поруч. Без спецтехніки приборкати вогняну стихію було важко. Але за кілька годин спільними зусиллями таки вдалося локалізувати пожежу. Нині місцева влада не виключає, що сухостій могли навмисно підпалити і припускають, що це могла бути диверсія. Відбулося загорання, так сказати, сухої трави. Місцеві жителі Бердянського зранку почали тушити вогонь, який загрожував будинкам. Тоді військові підключилися туди. Почалося ще вночі, локалізовували, боролися з вогнем своїми силами, завдяки лопат, гілками. Розведення сил у станиці Луганській завершено. Принаймні так стверджує у своєму звіті спеціальна моніторингова місія ОБСЄ. І зазначає, що повідомлення про завершення розведення сил вона отримала від обох сторін. Нині місія ОБСЄ спостерігає за ситуацією в районі станиці Луганської. За її останньою інформацією, наразі обидві сторони демонтують свої опорники. Нагадаю, розведення сил у станиці Луганській розпочалося 26 червня. І ще тоді штаб ООС запевнив, що цей процес не можна називати відступом, і він не послабить оборонні можливості українських захисників. В межах ділянки розведення Збройні сили України почали проводити роботи з демонтажу передових фортифікаційних споруд та розмінування, а члени збройних формувань проводили роботи з демонтажу укриття, а також прибрали кілька бетонних блоків на ділянці розведення та почали облаштовувати нову контрольно-пропускну інфраструктуру за межами ділянки розведення.